Благодійна організація «Сара» вже не перший рік допомагає закарпатцям. Медична сфера в Україні знаходиться в доволі плачевному стані, і підтримка з боку таких товариств дає багатьом людям шанс на життя. Близько 15 дітей з сколіозом за ініціативи «Сари» були прооперовані в Сполучених Штатах Америки. Цього разу організація вирішила допомогти з обладнанням та спеціалістами, які оперуватимуть в Мукачеві. Зараз ми закупили операційне приладнання для того, щоб в Мукачеві можна було оперувати дітей, які мають хвороби сколіозу. Сколіоз – це викривлення позвоночника і таких операцій тут треба. Колись ми возили звідси в Америку дітей і в Угорщину. Зараз вже угорські тут професора є з Америки, які учать лікарів Мукачеві. За словами завідувача ортопедо-травматологічного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні Юрія Дем'яна, лікарня пройшла немалий шлях для проведення подібних операцій безпосередньо в Закарпатті. Ми вже йдемо до того десь, може, 15 років, щоб розпочати операції на хребті, тобто при деформації хребта у дітей, сколіози, так називаємо. Ви знаєте, що це є дуже велика проблема, і в нас в області ми сьогодні подивилися 25 хворих дітей, яким 15 із них потрібно вже оперувати. І от ми йшли до того, це найвеликий, високий рівень, скажімо, дитячої ортопедії, найвищий, можна сказати. Операції дуже складні, ризиковані. Підписаний меморандум передбачає навчання методам оперативного лікування наших спеціалістів за кордоном, проведення операцій на опорно-руховому апараті угорськими спеціалістами в обласній дитячій лікарні в Мукачеві, а також надання лікарні обладнання для здійснення цих операцій. Немає можливості у багатьох дітей прооперуватися за кордоном. Вартість таких операцій може досягати 15-20 тисяч євро. Завдячуючи тому, що цей фонд, котрий очолює Алекс Роуд, буде далі допомагати навчанням наших лікарів, практичній допомозі ведучих європейських спеціалістів по цьому напрямку, по цим оперативним втручанням тут у нас, на місці в нашій обласній дитячій лікарні, щоб ми могли оперувати таких дітей тут вдома, то буде значно дешевше, ефективніше, і багато дітей зможуть тоді поправити своє здоров'я. До речі, за благодійність та спонсорську допомогу на честь Алекса Роуда в дитячій лікарні була встановлена таблиця зі згадкою про діяльність мецената. Чесно, як я перед тим сказав, от тут мала бути таблиця. Вона буде. Пішла на сіляді і його жінки, які є засновниками цього. Щодо Іштвана Сіладі, американського священника, голови благодійної організації «Сара», то саме за його ініціативи розпочалася співпраця між угорськими та українськими медичними фахівцями. Тоді був підписаний перший меморандум, що дав можливість підняти надання медичної допомоги дітям на якісно новий рівень. Наша співпраця почалася декілька років тому, коли керівником лікарні була Єлизавета Біров. Вже 10 років тому назад, ще в 2006 році, був підписаний перший меморандум співпраці між обласною дитячою лікарнею, управлінням охорони здоров'я і Пейським університетом дитячою клінікою. Та співпраця 10 років у нас дуже ефективна була, тому що наші лікарі навчилися ряд таких операцій, пластику твердого м'якого ньоба і, значить, операції на грудній клітині, які угорські лікарі приходили два рази в році, показували тут нашим лікарям, і наші лікарі були на стажуванні у Пейчу. За декілька місяців орієнтовно, за словами Алекса Роуда, під Новий рік, пройшовши всіми процедури, медичне устаткування для проведення надзвичайно важких операцій на опорно-руховому апараті прибуде в лікарню, що дасть можливість дітям Закарпаття лікуватися вдома, а не їхати в Київ чи Харків або за кордон для проведення необхідного хірургічного втручання.